Вітаю вас в ефірі програма «Психологія». Сьогодні у нас у гостях пані Віра Федіва і тема розмови у нас – булінг. Власне, я думаю, більше ми розглянемо тему булінгу у школах між учнями, але постараємося зачепити різні верстви населення. Доброго дня! Доброго дня! Тема булінгу останнім часом дуже популяризується у фільмах, у розмовах, про неї не бояться говорити, тому що це проблема, яку потрібно вирішувати. Тому давайте і ми з вами обов'язково поспілкуємось на цю тематику. Власне, розкажіть нам, що ж таке булінг? Так, це вже тема, яку піднімають. Я б не сказала, можливо, популяризують, але, на жаль, це є проблема, яку треба піднімати. І саме це є вид насильства, який може бути різним – фізичним, психологічним, економічним, кібербулінг, розрізняють різні види насильства, але саме серед учасників освітнього процесу, тобто в школах, якихось навчальних закладах. Зазвичай це, звичайно, ми зараз говоримо про ситуацію, наприклад, коли там учні однією групкою обирають собі таку ніби жертву і знаходять приводи, як її зачепити. Але давайте поговоримо про те, хто ж є учасниками цих конфліктів. Чи це зазвичай видно по дитині, що ось вона є учасником такого процесу, що вона є жертвою, можливо? Як це розпізнати? Тому що дорослі мали би втручатися, мали би якось це вирішувати. Так, обов'язково. Ви маєте на увазі, напевно, хто стає жертвою, так, може, як правило, так. Так? Тому що учасники є всі учасниками, наприклад, в середовищі, в класі, в учнівському колективі є всі. Просто хтось є цим булером, кривдником, той насильник, кривдник, булер, хтось є жертвою, так, і інші також є третя сторона, і вони є глядачами, спостерігачами, тобто ті, які це все спостерігають. До речі, це є також такі учасники, від яких дуже багато залежить, бо інколи це дуже важливо для кривдника саме мати реакцію цих спостерігачів, чи це є, наприклад, якийсь сміх, або вони це одобрюють, або підтримують. Тоді оцей кривдник, йому цікаво, він продовжує. Якщо цього немає, його агресія гасилася. Так. Ну, а як розпізнати? Ось, просто діти, напевно, часто не скаржаться дорослим, вчителям. Вони тримаються все в собі і просто мовчки потерпають від булінгу. Як можна по дитині побачити, що дійсно щось відбувається? Батьки, спостережливі батьки, які спілкуються з дитиною, повинні помітити, що, по-перше, дитина не хоче йти в школу. Хоча це зараз багато хто не хоче йти в школу, можливо, не зараз саме, коли цей локдаун, бо вже нарешті захотіли навіть діти ходити в школу, але взагалі, хоча це вже щось гірше, відчувається, що взагалі не хоче йти в школу, якийсь має страх дитина, так, нещаслива, не рада, незадоволена приходить зі школи, замкнена, якісь такі тривожні стани має, треба спробувати переговорити, спитати, поговорити з самою дитиною, знайти, сконтактувати, так, підійти до неї, знайти підхід. Можливо, навіть поговорити з класним керівником. Вчителі, як правило, учні, вони бачать, вони знають, в класі знають, що якась дитина є жертвою, наприклад, стала жертвою. Як правило, це обирають таку, звичайно, дитину трохи з нижчою самооцінкою, яка не дуже впевнена в собі. Так. І це можуть бути починатися з якихось насмішок або якісь давати назви, якщо це може бути пов'язано з якимось або фізичними вадами, або розумовими здібностями. Дуже шкода, бо інколи дитина невинна, навіть якщо їй не вдається щось. Так? Дуже часто є навіть трохи якісь такі діагнози, або аутичного спектру, може бути розлад, або може бути зараз такий досить популярний також синдром дефіциту уваги, так, де дитина себе веде так, тому що так працює її мозок, інакше обробляє інформацію і так далі. І тут вже підхоплюють, знаходять. Це від дорослих залежить пояснити. Інколи навіть треба пояснити, гасити. Ну і потім спрямовується, обирається така жертва. І всі, не знаю, це може бути цькування, може бути вербальний булінг і так далі, психологічний. Він також не менш
шкідливий, ніж фізичний. Ну, фізичний – це конкретні якісь побої, стусани, ну, там і так далі. Так, але щоб охарактеризувати це поняття як булінг, це має бути системність. Тобто один раз, коли якийсь конфлікт, побилися, це все було, це ще не є булінг. Так? Бо зразу вже зараз таке популярне, що він мене булить, це булінг. Ну, це якийсь конфлікт може бути. Так? Але якщо систематично відбувається якась по відношенню до конкретної однієї дитини такі... прояви насильства, агресії, в будь-якому виді. Це може бути ізоляція якась, коли її ігноруються. Дуже-дуже жахливі такі приклади, моменти, так, методи і моменти по відношенню до якоїсь дитини, яка потім може будь-як це може проявитися. Це досить серйозні речі, які треба це обов'язково обговорювати дорослим, не замовчувати. Ось у такій ситуації, як би правильно ну, має вчинити вчитель? Тому що може бути різні варіанти. Вчитель може заступитися, і це стане ще більшим прикладом для насмішки чи тому подібне, що ось в тебе з'явився захисник і тому подібне. Або ж навпаки, вчитель може триматися осторонь, як зазвичай вони і роблять, і ніби ситуація сама вирішиться. Чи мають до цього долучатися батьки? Чи можна це вирішити якось просто з дітьми? Як взагалі справжньому вчителю діяти? Ну, зараз вже є закон, раніше їх не було, так, коли я, наприклад, навчалася, мені ні слова такого, ні поняття не мали, не знали. І якось так вважалося, що діти самі вирішують свої конфлікти, не втручатися. Зараз конфлікти можуть бути досить серйозні, і наслідки таких булінгів можуть бути серйозні, тому обов'язково навіть є закон, коли є відповідальність. До речі, в школах, в навчальних закладах саме директор несе відповідальність за оцей психологічний стан дитини, щоб дитині було, учню було комфортно навчатися, щоб їй нічого не загрожувало, не тільки фізично, а і психологічно, щоб вона добре себе почувала. Це є на відповідальності директора. І коли є якісь такі прояви, звичайно, найгірше, що діти мовчать, як правило. Але якщо все-таки дізналися батьки, їхня реакція не повинна бути, ну, можна спробувати якось так вирішити, так, з дитиною переговорити, ну, якщо це не виходить, треба звертатися до, спочатку, можливо, до класного керівника, але потім до адміністрації школи, в будь-якому випадку воно має дійти. Це може бути усне, якщо ні, то і письмове звернення обов'язково. І тоді директор обов'язково повинен реагувати. Обов'язково. Тому що вже зараз є і штрафи за те, що ну, кривдників. Так? Якщо хтось кривдить, то, звичайно, якщо дитина до 16 років, то вона то несуть відповідальність батьки. Там є штрафи від 50 до 100 неоподаткованих мінімумів, то десь від 780 гривень до 1300, так. Наприклад, якщо ні, то роботи і так далі виправні. Але якщо, наприклад, звернулися так, батьки до директора, то директор зобов'язаний далі звернутися в органи там, опіки або там, навіть у ювенальну поліцію і так далі, правоохоронні органи обов'язково. Оце за замовчування, якщо не донесли цю інформацію, то також вже директор несе відповідальність аж до сплати штрафу. Так, тому що це серйозно. Тому потрібно обов'язково реагувати і потрібно це вирішувати. І не дивитися, що там будуть казати, ти я біда або що. Це не той випадок, де ну, розібратися, якщо це дійсно вже є булінг, це системно, і дитина потерпає, і не хоче йти в школу, і починає, вже відчуває якісь такі стани тривоги, депресії, якісь страхи. Ну, це серйозно, тому що, ви розумієте, воно може призвести до будь-яких наслідків, аж до ну, різних про думки, довести, про суїцид, так, або звичайно. Навіть є. Ну, так, Україна є в десятці по підлітковому суїциду, а це якраз той вік, в який навчається в школі. От питання до вас, як до психолога. Є зазвичай жертва. Це дитина, в якої такий більш-менш зажатий характер. Є той, хто займається, власне, булінгом активно, це здебільшого лідер. А ось ті, хто є спостерігачами, як їм наважитися прийняти правильну позицію в такій ситуації? Не можна ж бути осторонь, треба заступитися, напевно, за жертву. Я розумію, що це залежить від виховання. Але інколи просто страшно заступитися за когось одного, коли цілий натовп проти.
Так, це саме така важлива проблема. Я коли розмовляю з учнями в класі, то завжди звертаюся до тих спостерігачів, до цієї категорії, так, третьої сторони, чи якої їх можна назвати, які може здаватися, що вони тут ні до чого, вони взагалі невинні, але від них дуже багато чого залежить. Як правило, учні, ці спостерігачі, які це бачать, вони, як правило, шкодують цю жертву, але не мають сміливості вступитися. Не мають. Тому що часто цей кривдник, це якийсь лідер негативний, і вони, як ви сказали, здається, що вони все-таки переживають, щоб той лідер не був... Не переключився на них. Так, на них, або... І вони бояться, елементарно бояться. Бояться про це комусь сказати і воліють таку якусь нейтральну позицію займати. Тому це залежить від дорослих. І з ними треба говорити, і із учнями, і батьки повинні взагалі говорити про це. Тому що саме емпатія, це виховувати емпатію взагалі в наших дітях, це обов'язково, бо ну, ми є люди, тим і відрізняємося, правда, від тварин. І саме це у цьому булінгу, у цьому процесі, навіть не процесі, як ми його називаємо в цей... Конфлікт. Прошу? У конфлікті цьому? Ну, так, ну, в цьому булінгу, акті насилля, навіть його можна назвати, так, це є найскладніше. Оце, що потім ті всі стають якимось інші, жорстокішими, можуть повторювати це. Тому дуже важливо говорити, щоб діти не боялися, щоб говорили і вступалися за це, за жертву. Щоб вони вміли розрізняти, напевно, лідера, який дійсно, ну, тому що у кожному класі є свій лідер. Інколи це староста, хтось активний, але зазвичай є і такий лідер, як ви сказали, який більш негативний, який тримає всіх в страху. Ну, з його позиції просто рахується через те, що його бояться. Але ще є дуже важлива така деталь. Зараз, останнім часом, оскільки дуже популяризовані смартфони, і кожна дитина вже, я не знаю, в якому, напевно, третьому-четвертому класі вже має цей смартфон, то вони страждають і від кібербулінгу. Коли ти, можливо, навіть не знаєш свого кривдника. Хтось створює фейкові сторінки, пише тобі, там, ну, наводить на різні думки. Як батькам сконтролювати цей процес без того, щоб вони якби мусили втручатися в особистий простір дитини? Вони ж не будуть перевіряти смски і тому подібне. Як це помітити? Так, батьки не мали б порушувати це і без дозволу дитини і дивитися телефон. Хоча, коли вже це щось загрожує життю, здоров'ю або якісь... То, звичайно, тут можна інколи йти на якісь, я б не сказала порушення, треба завжди спробувати все-таки говорити. Дізнатися. Говорити і спитати, і попросити, чи, і так далі, і пояснити. Дитина, можливо, і не знає, що хтось це робить і не має права. Тобто дитина має знати права, свої права, і про це треба говорити з учнями і батькам, з дітьми. І, звичайно, тоді, ну, елементарно блокувати, звертатися, пробувати це відслідковувати. Так. Хоча цей кібербулінг можуть вони і знати від кого. Він такий є, що якісь такі погрози або там якийсь шантаж. Це досить небезпечно, звичайно, зараз це кібербулінг. Ну, батьки обов'язково повинні навіть звертатися і в поліцію, і нормально звертатися. Останнім часом ми і поза кадром з вами говорили, що навіть вигадують різні ігри. Є люди, які дійсно від цього отримують насолоду, щоб так знущатися з дітей, доводити їх до чогось. І чи може бути взагалі така ймовірність, що це навіть не лише між дітьми, а хтось дорослий? Ось, наприклад, гра «Синій кит», про яку говорили і в серіалах, і всюди. Чи може бути хтось дорослий в цьому задіяний? Отримувати насолоду від того, що маніпулювати дітьми, їхніми рішеннями і доводити до такого? Цілком ймовірно, що не знаю, які дорослі, наскільки, з якою метою, ми знаємо, бачимо, що зараз робиться. Але розкручувати не варто так аж дуже, не думаю, те, що ви в слово вжили, популяризувати, щось негативне, не варто. Сказали, закрили, вже й діти самі забули, вони далі це розгортають, цю тему, люблять, знаєте, щоб це смакувати. Підігріти. Це, звичайно, тут дорослі роблять, я думаю, помилку в цьому.
це не вартує цього робити. Булінг в школі ми обговорили, але булінг є і в дорослому житті. Це можуть бути стосунки керівника підлеглого, це можуть бути стосунки вдома батьків між собою, так, чоловіка, жінки. Тобто це, як ви сказали, це акт насильства. І ви сказали, що за це є відповідальність. Тож, як, куди можливо звертатися? Як пояснити, що ти став жертвою? І взагалі, що робити в цій ситуації? Ну, саме поняття булінг – це є в освітньому процесі, в навчальному процесі. Ну, на жаль, різні види насильства, але вони вже навіть мають іншу термінологію. Тобто, якщо це насильство, або якісь такі прояви, так, цькування, або навіть це може бути знецінення якогось працівника, так, це вже є інші навіть терміни. Там є такий мобінг або травля, такі, якщо ви чули, буває таке, що на одного працівника, так, то інша така термінологія. Ну, на жаль, нам від того не легше. Буває, що потерпають або одного навантажують, і людина старається, пробує щось, ну, намагається для колективу так гарно все виконувати, а її, наприклад, навіть ну, не помічають, не вдячні, не цінять. Це також є вид насильства, до речі. Так, є навіть поняття босінг, так, коли є бос від слова бос, директор, коли людина потерпає від шефа. Дуже багато. Вдома це є домашнє насильство. То вже так і воно і характеризується. Так, тепер дуже так навіть є популярно, непопулярне, звичайно, ну, гендерно зумовлене насильство. Тобто цілі були в нас і закони, так, по цьому є там і штрафи, і так далі, і можна і звертатися. Все це зараз можна знайти в інтернеті, і потрібно знати права, тому що потерпають гендерно зумовлене, бо все-таки більше потерпає жінка від крив. Не завжди, воно може бути і по-різному, але все-таки по статистиці більше. Це можуть бути від різних залежностей, коли там чоловік випиває, або там ігроманія, там наркоманія, різні види залежності, і тоді діти потерпають від насильства в сім'ї. Звичайно, мовчати не потрібно. На жаль, у нас така якась система тут в Україні, це ще пострадянська. Так, мовчать. Навіть такі у нас є вислови, що сміття з хати, так мусор із зби не виносять, сміття з хати не виносять. Тобто це треба мовчати, бо як, чужа сім'я, темний ліс, і хай там хоч повбиваються чи як. Ну, тобто, звичайно, це не є правильно. І ті сім'ї, і ті жінки, вони повинні вже, якщо є така ситуація, це треба про це говорити, треба захищати. І якщо це небезпечно для дітей, для психічного здоров'я дітей або фізичного інколи, навіть обов'язково це потрібно звертатися і відповідні органи і вирішувати ці ситуації, не мовчати. Ось ми на початку розмови з вами говорили, і ви сказали, що ну ось останніми роками ну ще навіть є закон вже так, який карає. Як ви гадаєте, чому лише останнім часом про це почали говорити? Останніми роками почали піднімати активно цю тематику? Невже раніше до того не було булінгу, не було ніякого насильства і тому подібного? Звичайно, був завжди, але якщо вже, напевно, очевидно, набрав таких розмірів, де вже ясно, що потрібно щось робити, тому що люди потерпають, діти потерпають, стають жертвами. Так. До речі, булінг в школі інколи навіть йде від дорослих. Може бути навіть і від вчителів. Ми про це так не сказали, хоча б одним реченням. Так, звичайно, це не тільки між учнями. Дуже часто і вчитель собі, наприклад, дозволяє якусь таку зневажливе ставлення, відношення до якоїсь дитини, можливо, висміє, за щось висміяти. І тоді інші підхоплюють, і та дитина виберуть таку жертву, якби з скажімо, такого, знаєте, дозволу, благословіння вчителя, дорослого. Тобто, щоб звертали увагу на це, звичайно, вчителі, бо, я думаю, кожному було б неприємно, що вони стали в свій час колись, можливо, причиною навіть. Так. А ось роль шкільного психолога мені дуже цікава. Як ви гадаєте, чи діти довіряють зараз психологам? Чи вони звертаються поговорити, розповісти? Чи все ж таки існує ще така недовіра? І всі вважають, психолог – це як лікар. Якщо я піду до психолога, значить я хворий. Ніхто не хоче, напевно, так. Я думаю, вже люди починають розуміти, що психолог – це, скоріше, як така профілактика, бо коли вже лікування – це інше, це вже до психіатра потрібно, коли вже є проблема така серйозна, так, психічна якась. А психолог – це для здорових, це така ментальна гігієна, як її називають, так?
Чомусь я чую, що не дуже довіряють шкільному психологу, не знаю чому. Тобто самі отак от, щоб дитина підійшла, скаржилася. Можливо, знову-таки це один колектив і трохи є переживання, що розкажуть, розповідять, не дотримують таємницю. Не знаю, я не буду це категорично говорити, я таке чую. Більше шкільні психологи роблять тестування, так, що який, ну, в колективі, яка там ситуація, ну, вони і не дуже можуть так говорити спокійно з будь-ким, мають мати дозвіл, я так розумію, шкільний психолог повинен мати дозвіл батьків на розмову з учнем. Тому і це ще може бути таке, якби, ну, не те, що перепона, ну, але для такої якоїсь розмови, і щоб вникнути в ситуацію і так далі. Ну, але все-таки хороший психолог в школі, я думаю, навіть якщо вчитель звернеться, якщо він, ну, піде в той колектив, спробує той контакт з учнями навести, то, я думаю, міг би допомогти покращити ситуацію так в класі, мікроклімат оцей такий наладити. Ось ми, коли ходимо до психолога, то ми впевнені, що він нікому нічого не розповість. А у школі психолог, якщо він знає, що є ось така ситуація, чи має право і чи мусить він втрутитися і розказати про це, чи адміністрації, чи класному керівнику, чи батькам? Якщо йде поняття про булінг, це обов'язково. Психолог не повинен розповсюдити якусь таємницю, яку йому хтось приватно довірив. І ви маєте на увазі, якщо цей учень довірився психологу, тільки психологу таку таємницю, що до нього над ним знущаються. Ну, немає. Цей психолог повинен, звичайно, я думаю, завжди можна за блага, задля добра цієї дитини, так, з дозволу зустрітися з батьками, переконати цю дитину, що він обов'язково мусить сказати це батькам для його ж добра. Не знати, які батьки. Буває, батьків, сама дитина, батьків вже боїться, бо є різні ситуації. Знову-таки, потрібно тоді знайти той контакт, спосіб разом підійти до, я знаю, до адміністрації і так далі. Ну, але все ж таки, якщо це там вже ситуація якась, яка загрожує, якщо дитина довірилася і загрожує її якомусь, навіть хай буде психологічному, психічному стану, то, я думаю, потрібно це обов'язково діяти. Не замовчувати. Ми маємо завжди в інтересах дитини бути, в інтересах дитини поступати. Дякую вам дуже гарно за цю розмову. Я нагадаю, що пані Віра Федіва була гостем нашої програми. І говорили ми про тему булінгу і насильства у різних верствах населення. Дякую вам за увагу і залишайтеся із телеканалом М-Студіо.